Пане Олександр, коли ми говоримо вкрадено, які цифри, в принципі, про які цифри може йтися? Коли ми говоримо про вкрадено на фейкові заводи і на виробництво, ми говоримо про трильйони рублів. Слово мільярд рублів, ну, будемо говорити, це десь так 50 мільйонів доларів, це дуже мізерна сума для верхівки путінської ієрархії. Путінська ієрархія, вже починаючи від 2-3-зіркового генерала, це вже ставки 100, 200, 500 мільйонів доларів за таку хорошу операцію. Там цифри взагалі безумні, абсолютно безумні. Чому енергоносії? Бюджет Росії настільки колосальний, Європа його наповнює настільки швидко, що от зараз вони навіть не встигають його реально розкрадати. Та і подіти нема куди. Якщо раніше вони могли це перекачувати знову ж таки на Захід, то тепер це не валізи, це не кімнати з грошима, це такі фури з грошима, які треба. Все ж це не може робитися без відома Путіна. Він точно знає, де що, скільки вкралося і де, наскільки кожна людина або кожна вертикаль, наскільки збагатилася. Він хоче знати, він дуже хоче все знати, але він не знає цього дуже в багатьох моментах, бо є ось ці ланцюжки кримінальні, які замкнені самі на себе. І чому відбуваються оці смерті? Відбувається зачистка всередині. Бо вони існують, вони обдурюють і Путіна. Вони обдурюють всіх, тобто вони ходять по такому лезу тонкому, що вони, розказуючи, даючи інформацію, що вони там, ну, мільярд вкрасти, це по російським міркам ніщо, але коли крадуть трильйони, треба це якось приховати. І для цього найкраще це труп.